Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль дав сьогодні велику прес-конференцію. Насамперед повідомив про намір скоротити кількість міністерств на третину і, відповідно, зменшити кількість державних службовців. Також уряд працює над оптимізацією бронювання військовозобов'язаних з урахуванням рівня зарплат, податкового навантаження та впливу на економіку. Денис Шмигаль переконаний, навіть попри затримку з американським фінансуванням, березень ми проживемо без перешкод. Розказав про перспективи відносин з Польщею, про використання заморожених російських активів. Ну а далі розповідає Ольга Чайко. Його прес-конференції явище нечасте. Прем'єр виходить до медійників раз на півроку, а засідання уряду із міркувань безпеки закриті для ЗМІ. Тож нині на відповіді пішло аж 3 години. Сенсацій майже нема, та цифр багато. Підпорядкований Денису Шмигалю Кабмін можуть зменшити утричі. Кого саме можуть скоротити, прем'єр не уточнює. За 4 роки, я думаю, що ви вже звикли до слова «подивимось» або «побачимо». Я можу використати їх обидва, «побачимо» і «подивимось». Як буде, зараз абсолютно не готовий говорити про будь-які кадрові зміни. Він не готовий відмовлятися від Міністерства у справах ветеранів та розуміє, що можуть настати часи, коли велику державну машину утримувати не вдасться. Поки у фінансовому плані, каже, стабільно. У березні мають надійти гроші від МВФ, Єврокомісії, Норвегії та Японії. Цьогоріч партнери мають влити 37 мільярдів доларів у наш бюджет. Нині під питанням лише американські гроші. Я переконаний, що Україна витримає. Ключові випробування у нас на лінії фронту, фінансові випробування ми, звісно ж, витримаємо. Там не лише 11,8 пряме бюджетне фінансування, там ще 50 мільярдів на оборонну військову підтримку. Це важливий момент. Я особисто маю оптимізм щодо Сполучених Штатів, щодо їх надійності і їх партнерства. Кабмін усе ж розраховує на 300 мільярдів доларів заморожених російських активів, однак надійдуть вони не швидко. Нині Україна веде перемовини із Бельгією щодо 1 мільярда 700 мільйонів на прибуток від російських вкладів. Вони мають піти на біженців та військову допомогу Україні. Торік, каже прем'єр, на відбудову Київ використав 300 мільярдів гривень від активів, які були заморожені на нашій території. Сьогодні державне агентство «Арма» продає, виставляє на продаж, зокрема, і там яхту Медведчука, так звану, яка за кордоном знаходиться. Кошти від продажу будуть надходити у державний фонд відновлення. Денис Шмигаль розповів, які принципи бронювання від армії вважає справедливими. Передусім, це мають бути люди, які наповнюють економіку. Нині в Україні заброньовані 700 тисяч людей. У нас в країні люди мають ділитись на 2 категорії: ті, які захищають країну і воюють, або ті, які працюють, наповнюють бюджет. Тобто сплата податків, офіційна зарплата має бути середньою або вище середньої по галузі. 8 працюючих людей мають забезпечувати 1 людину, яка захищає. Прем'єр прокоментував проблеми із Польщею. За його словами, поляки не затримують нашу зброю та гуманітарку. Водночас блокування кордону він вважає безглуздим. Українське збіжжя не потрапляє на внутрішній ринок Польщі. Блокування кордону польськими аграріями станом на сьогодні абсолютно безглузде, тому що у нас 90%, навіть 90+% нашого експорту йде морем. Українські урядовці надали полякам 5 кроків для вирішення ситуації. Водночас прем'єр здивований, що ЄС, зокрема Польща, масово купують продукцію з Росії та Білорусі. До того ж, він навів дані, згідно з якими Польща не потерпає, навпаки, отримує прибутки від присутності українських громадян. Водночас Київ серйозно розмірковує над тим, як повертати біженців додому. Ольга Чайко та Віктор Зеленков. Факти. ICTV. Єдині новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.